десятки яхт, катерів та ось таких човнів вийдуть на воду Київської акваторії. Усе для того, аби прибрати Київські острови від сміття. Цей острівець на карті зветься Малим. У народі ж його називають «Острів кохання». Справжній рай для тих, хто хоче втекти від місцевої метушні та не виїжджати за межі Києва. Відпочивальники полюбляють це місце, однак після них тут залишаються гори сміття. Щоб прибрати парк, що потрібно? Ось цей мішок для стеклянної посуди, тому що дуже часто вона бита. А це для пластикової посуди. І от, хлопці, вже перші, дивіться, перші мішки. Уже насобирали. Там пластик, здесь стекло. Ну що ж, я також долучилась до акції, одягнула обов'язковий елемент рукавиці, щоб не поранитись склом, якого тут багато. До роботи готова, ходімо. Назбирала пів мішка сміття, і це лише за декілька хвилин. Дивіться, скільки тут пластикових пляшок. Так, сюди скло, сюди. Акуратно, я туди збрасую поки. Пластик. Акція «Прибери на заповідному острові» триває вже 9-й рік. Цьогоріч більше ніж 1500 громадських активістів взяли участь у прибиранні 4 дніпровських островів. Серед них і пан Олександр, який щорічно долучається до акції. Зараз гораздо менше. Раніше все встигло, взагалі було і пластиком, і стеклом. Ну, я так думаю, що це все побережжя цього острова. Просто потрібно йти сквозь ці трущоби і збирати цей мусор. Громадські активісти кажуть, відпочивальники засмічують не лише острів. Воно тут, розумієте, з води виносить те, що люди кидають ще й в воду. Воно вспливає, коли вода висока по весні. Воно вимиває, Бог знає откуда, а сідає все тут. 9 років тому активісти вивозили з острова Кохання 8 тонн сміття. Останні роки його значно менше – близько 2. Організатори кажуть, якби не громадськість, острів перетворився б на велике сміттєзвалище. Ми кияни не усвідомлюємо, але це взагалі унікальне явище, каскад Дніпровських островів, де має бути зроблений офіційно, реально зроблений не на паперці, а регіональний ландшафтний парк, і ця територія повинна утримуватися комунальними службами, утримуватися державою. Острів Кохання начепурили. За годину часу назбирали більше тонни сміття. Усе зібране громадськими активістами комунальники пообіцяли відвезти на сміття.